Ну это ж другое дело, оно ж затихать не будет теперь. Конечно. Бульвар Хмельницького, 23А. Нещодавно навколо будинку оновили вимощення. Захисний пояс для будинку з'явився завдяки ініціативності мешканців та злагодженої роботі депутатського корпусу і міських комунальних структур. І ми організували і відпрацювали дуже ефективно це звернення разом у комунікації з нашими виконавчими органами Маріупольської міської ради. Сьогодні якраз святкуємо річницю складення присяги цієї каденції депутатського корпусу нашого. Тому це гарний такий подарунок, один з найбільш масштабних, тому що тут і кошторис був великий. Це як наш такий перший крок, щоб переконати мешканців, що необхідно створювати власне ОСББ, брати відповідальність за свій будинок. І тоді міська рада буде більше ще допомагати і, так скажемо, виділяти фінансування на утримання будинку, на покращення умов проживання. Головна функція вимощення – захищати фундамент від підтоплень, просідань та тріщин. Особливо вона важлива на пучинистих, глинистих ґрунтах. Дом стоїть на насипному ґрунті, треба обратити увагу. Ви бачите, туди уклон, і якщо попадає влага, атмосфера відсутствує, влага попадає на фундамент. Фундамент ще більше садиться, і дом починає тріщати. Контролювала виконання робіт керівна компанія, до якої відноситься цей будинок. В управляючих компаніях, на самом деле, как бы существуют проблемы с финансами, и есть, ну, и задолжники, которые злостные, скажем так, неплательщики, вот, с которыми мы ведем борьбу. Но в этом доме есть очень хорошие, активные люди, и, в принципе, как бы с бюджетных средств им была оказана помощь там в ремонте отмостки. Через нас бюджетные средства выделяются на управляющую компанию, мы проводим тендер, там определяется через программу, общедоступную программу «Прозоро» победитель и выполняется как бы работа. Оскільки будинок вже давно став тріщати по швах, то місцеві вже не один рік б'ють на сполох. Але оскільки так і не змогли створити ОСББ, то їхні поневіряння кабінетами затягнулись. А якщо б дом був ОСББ, то в рамках реалізації уютного двора виконується от така і отмостка. Тому, ну, був би комфорт на придомовій території, плюс ось ця отмостка. І це мероприятие безплатне, да, для жителей і фінансується повністю з городського бюджету по програмі підтримки ОСББ. Людмила Курган, Олександр Шишман, Маріупольська служба новин.